щиро вдячні. Я хочу сказати, що ваша побутова техніка, яку ви нам подарували декілька тижнів тому, вона вже в роботі і надає свою користь саме діткам і співробітникам. І я хочу подякувати не тільки від свого імені, а від імені наших дітей і від імені наших медичних працівників за такий гарний подарунок. А сьогодні у нас така нагода, ми зібралися, щоб отримати, зафіксувати той факт, що ми отримуємо в подарунок дуже потрібний для нас. Це 13 холодильників побутових, які ми планували і плануємо поставити в інфекційне відділення. Там у нас є окремі бокси. І там така особливість цього відділення, що мама не може вийти в коридор, десь скористуватися місцями такого загального користування. А в кожній палаті тепер у нас буде маленький побутовий холодильник, де мама може тримати продукти харчування, які такі необхідні для того, щоб дитина видужувала і скоріше покинула нашу лікарню. Я хочу надати слово Тетяні Миколаївні. Тетяна Миколаївна – перший заступник голови Київської обласної ради і частий гість нашої лікарні. Так, дякую, Катерина Борисовна. Доброго дня ще раз всім. Я хочу почати зі слів подяки, тому що сьогодні, якщо не помиляюсь, 104-й день, 105-й, ми вже збилися з рахунку, день активних бойових дій на території України. Хочу сказати, що ми тримаємось насправді, але ми тримаємось завдяки такій вашій дуже потужній підтримці, ми її відчуваємо. І ми її, ось бачимо, наприклад, і матеріальні підтримки, яку ви сьогодні. Я навіть і не надіялась, коли ми отримували подарунок посудомийну машину, дуже раділа за наш комунальний заклад, тому що не можна сьогодні отим бюджетом, який в нас є в області, покрити всі потреби, які мають наші медичні заклади. Нехай вам все воздасться і те, що ви робите, справді наближає нас до перемоги, тому що ми бачимо підтримку насправді всього світу. Ми знаємо точно, що ми переможемо саме з такою підтримкою, як і сьогодні в тому числі. Дякуємо вам, а нехай кожному, хто долучився до цієї допомоги попередньої, яку ще плануємо, нехай кожному воздасться і буде в 10 разів більше. Щиро дякуємо, віримо в перемогу. Дякую. На здоров'я, нам дуже приємно. Что у нас еще есть одна победа с вами, да, у нас еще одна победа есть, скоро будет и другая победа, поэтому нам очень приятно делать вам такие подарки, Оль, очень приятно на самом деле. Дякую. Велика перемога складається з маленьких перемог, и от таким в тому числі, тому наближаємо перемогу. Дякую. Да. Я точно жаль, слово. Доброго дня. Мене звати Роман Тикло, депутат Київської обласної ради. Я якраз обраний по цьому округу, бо відповідно, де ми знаходимося, в місті Боярка. І відповідно, ці території, Бучанський район, частково Фастівський район, значним чином постраждали від російської агресії після 24 числа. Ми всім відомо, всьому світу вже є відоме місто Буча, але крім міста Бучі є багато інших населених пунктів, які постраждали. Це Бородянка, це Ясногородка, Вишів, інші, так сказати, населені пункти, в які заходили відповідно ворожі війська і фактично, так сказати, знущались над людьми, вбивали і все інше. І на сьогоднішній момент ми розуміємо, що є військова підтримка, яку надає Сполучені Штати Америки. Ми дуже вдячні за це. І останні новини про те, що ми, які ми озброєння отримуємо, тільки нас радують. І ми маємо надію, що це нам дасть можливість на фронті перемогти якомога швидше відповідно, так сказати, ворога. Але окрім підтримки на фронті, будь-який військовий, будь-який, так сказати, людина, яка захищає нас там, він зацікавлений в тому, щоб його родина, його діти, які, якщо щось потрапиться, то вони всім були забезпечені. І мир, і відповідні умови, так сказати, в тилу теж дуже важливі. І важливі і для військових, і для мирних, і для всієї України. Тому, коли говорять, що передали холодильник, це там не зброя, але все рівно це допомога в тому всьому, що відбувається. І всього цього в
комплексу складається відповідно результат і потім, так сказати, наш шлях до перемоги. Тому я вам щиро вдячний за те, що ви робите, допомагаєте Україні, допомагаєте нашій обласній дитячій лікарні. Це ключовий обласний дитячий заклад, який займається саме лікуванням дітей в Київській області. І є тут і постраждалі, і поранені, і осколки, і кульові поранені, і все інше. І всі вони сюди відповідно їдуть, і це тут дуже важливо, і дуже нагально, і дуже потрібно. Тому я вам за це дуже вдячний, і шана, повага. І ми відчуваємо підтримку всього світу, народу Сполучених Штатів. Дуже дякую. На здоров'я, на здоров'я. Ні, то ні, то зараз приїдемо. Дальше. Доброго дня всім. Це наша друга зустріч з вами. От, надзвичайно приємна. Справа в тому, що дійсно зараз іде ж війна і бюджет обмежений. От, і в обласної ради, і в районної, і в міської ради. От, і якраз ця допомога надзвичайно корисна, надзвичайно потрібна, тому що якраз напередодні працівника, медичного працівника якраз буде свято. І ці холодильники, і пральна машина, і посудомийна машина, вони надзвичайно потрібні. Тому що от тут ми були і бачили, вам ви тільки дивитесь по телевізору це все. А коли відбувалися ці події, особливо в перші дні, і коли розповідали, ми дивилися, що в коридорах мами народжували дітей, от в підвалах, і там стояли ці бокси, як вони правильно називаються? Кювети, це да? Там, де дітки, які недоношені, можливо, то що різні були ситуації. І вони з першого дня працівники, цілі дні там, і тижні сиділи без їжі, і без цього і допомагали нашим і дітям, і нашим людям. Це надзвичайно важлива справа і надзвичайно величезна дякувати. І от те, що ми допомагаємо, і що ви допомагаєте, надзвичайно корисно, і воно необхідно. Вони заслужили для того, щоб мати хоча б обладнання для того, щоб надавати якісну допомогу. Так само ж хочу відмітити і спілку аграрії Київщини, тому що вони також допомагають це все разом, з вами зв'язалися, і це спільна праця, яка йде на користь України. Переконаний в тому, що воно все буде за призначенням, і ми найближчим часом переможемо, і ми будемо вас зустрічати, а ви будете нас зустрічати, ми будемо жити як нормальні люди і в цьому світі. Дякую вам. Так, не за що, на здоров'я. Я, знаєте, я хотіла дійсно поблагодарити Сергія Ніколаєвича дуже сильно, тому що він взагалі вот реальна сила. Мені-то иногда не составляет такого физического труда на самом деле, как составляет Сергей Николаевич. И я хотела поблагодарить его за приложенные старания, за потраченное время. Он реально вот за добросовестно выполненную работу. Он настолько вкладывается в это вот на 150%. И это так видно, и это не у каждого человека это вообще присутствует, и это, знаете, есть. Поэтому мне очень приятно работать с таким серьезным человеком, реально, и который все тебе объяснит, все покажет, все разъяснит. И это настолько много труда, я знаю сама, потому что вот эти вот все тоже деньги, простить вот эти пожертвования, действительно, это превратилось у меня тоже как full-time job, то есть мою первичную вот работу. Но зная вот Сергея Николаевича, ладно, я там отложила свои дела и все, но зная Сергея Николаевича, что у него еще есть работа помимо этого, и вот он этим занимается, это, конечно, человек с большой буквы и с таким большим сердцем. Поэтому спасибо, Сергей Николаевич, спасибо Спутке Аграров Киевщине, что вы совершаете вот такие тоже чудеса для ваших соседей. Спасибо. Я приеднуюсь до слів Катерини. Сергій Миколаївич, ми в четвер були в Харкові, ми завезли туди 20 тонн гуманітарної допомоги, і частина там гуманітарної допомоги це була та, яку організували ви. Величезне дякую, допомога була дуже якісна, тому що харківчани сьогодні, ви бачите, потерпають від ракетного бомбардування. Насправді розгромлене містечко, дуже красиве місто. Я знаю точно, що ми переможемо, але саме завдяки Сергію Миколаївичу, чесно, низький уклін за те, що ви робите, за те, що організували, ведете за собою з такою.
свою допомогу. Ми ж команда. Да, я добавити про це, Сергій Миколаївич, він на собі це все відчув, тому що в 2014 році він все це пережив. От, і тому дійсно, що він те, що, що ви сказали, всі я підтримую тільки. І величезне дякую Сергію Миколаївичу. Да. Дякую. Не дай там собратись, пожалуйста. Да. Дякую всім. Сережа. Доброго дня. Вибачаю, що ми трошки затрималися. Дорога Дання. Знаєте, складні часи показують, якраз дають можливість проявитися, кому хто є хто. І в такі моменти можна побачити, хто дійсно приносить користь суспільству, а хто, як російською мовою, прихлібателі. Баласт. Баласт, так. Або як пасічник кажуть, є струтня, є бджоли, які носять і приносять користь. Тому дуже добре, коли ми можемо об'єднатися і бути корисними, і допомагати іншим, хто фінансами, хто присутністю, хто добрим словом, хто організаційними здібностями. Тому та техніка нехай служить, і ну, віримо, що буде перемога і що все буде добре. Дякую. Доброго дня. Я перший заступник міського голови, Бориського міського голови. Це представник тієї громади, на території якої знаходиться і відбувається ця чудова акція. І від міського голови, від себе особисто хочу сказати, що будь-яке вкладення, яке робиться для дітей, це вкладення в майбутнього. І особливо це важливо, я думаю, що абсолютно не залишить байдужого нікого цей момент, тому що це відбувається під час воєнних дій, під час війни. Саме під час війни Бориська громада об'єдналася як одне ціле і показала, що ми спроможні на багато що зробити, того, що ми самі цими не чекали. І представники дитячої лікарні разом з міською радою, з громадянами нашими, робили з гуманітарним штабом Бориським, який працював, робили дуже багато для того, щоб ну, хоча б не пустити ворога, тому що ви знаєте, ворог стояв у нас за 10 кілометрів від Борки. А і дати можливість це зробити для того, щоб тут у нас було повноцінне життя, функціонувало і жило і розвивалося. Тому це сьогодні акція, яка підтримує нашу лікарню. Я нашу говорю, тому що ми частина Київської області, хоч цей заклад обласної ради, але тим не менше воно знаходиться на нашій території, і наші діти теж перебувають тут. І ми дуже вдячні, що є люди небайдужі. Люди світу небайдужі, і ми дуже вкланяємося і думаю, що це воно вернеться вам в сторицю. Все, що вкладається для дітей, ще раз повторюсь, це вкладення в майбутнє, і ми вам за це щиро вдячні. Мені на самом деле очень приятно делать. Я очень всегда любила дітей. Не знаю, как любила дітей. Любила дітей. Конечно, они очень много работы, но всегда у меня, знаете, с детства даже была мечта построить дом приюта где-то в Украине. Когда я уехала в Америку, эта мечта всегда была. Поэтому мне такое приносит вообще радость детям, людям делать доброе что-то и полезное. Вы даже себе не представляете. Ну, хай вам Бог помогает. Спасибо. Вам тоже. Кать, покажем холодильники. Да, давайте. Большая часть холодильников уже на месте находится, именно в инфекционном отделении. А вот здесь такие замечательные, такие маленькие, компактные, удобные холодильники. Как я думаю, что нашим пациентам будет очень комфортно. И мы создаем им самые такие максимальные условия, чтобы они быстрее выздоровели и пошли домой здоровыми. Ну и я еще хочу воспользоваться возможностью с вами пообщаться напрямую. Мы вам уже написали письмо. Очень большая просьба. У нас, к сожалению, ургентная операционная, там, где, собственно говоря, это операционная, где оперируют самую большую часть всех детей, которые поступают в наш стационар. И вот эта операционная у нас как построена в 96-м году, так она еще ни разу не проводился там капитальный ремонт. Там на стенках даже обвалилась уже плитка, которая совершенно недопустима по самым санитарно-гигиеническим нормам. И мы очень-очень просим, если будет такая возможность, помочь нам в ремонте и в приобретении строительных материалов для ремонта этой операционной, ну и там маленькая предоперационная, если у вас получится. Спасибо вам большое. Скажите, что ремонт
Строительные работы берет на себя. А строительные... Строительные работы берет на себя именно наша громада, міська, територіальна. Ну, я хочу сказати, що більшість дітей, які лікуються в нашому закладі, це саме це Фастівський регіон, Боярська територіальна громада, Васильківки, які ближче до цього. Це такий певний кущ, який, ну, я так можу сказати, десь 50% саме з цих територіальних громад лікуються дітей в нашому закладі. И они вот сделали такой жест доброй воли и помогут нам с ремонтными работами. Теперь дело только за строительными материалами. Сергей Николаевич, я обсуждаю это, да, да. Мы хотим, мы сейчас все прочитаем, посмотрим по нашим тоже бюджетам, что у нас есть. Попросим, просим, просим, и надеюсь, это чудо свершится для вас. Я очень хотела, но не все в моих. Мы будем надеяться. Да, будем надеяться. Да. Мечтаем мы, мечта сбудется. Мечтаем вместе. Да. Все, спасибо. Дякую. Спасибо. Да. Тут как раз представители инфекционного отделения. Ну, как раз, да, покажите. Да, доктор, можете сказать. Как раз и передаем вам. Да. Доктор, да, у нас из Мариуполя. Ну да, вот пару слов. Ну, ну, представьтесь. Я мало говорили, что в медицине. Из Мариуполя, Донецкая область. У нас теперь новый врач появился. Хороший врач. Да, вы сейчас. Сейчас переехали, да? Да. Ну, во время боевых действий, да? Да. Земляки. Спасибо большое. Спасибо. Все, давайте отдыхайте. Вечер, ночь. Спасибо. Спокойной большое. Ночи. Спокойной ночи. Скоро увидимся. Вам, а вам хорошего дня. Пожалуйста, пользуйтесь на здоровье. Знаете, что это от чистого сердца нашего. Спасибо. Все, спасибо. Спасибо большое.